Уважаемая Елена Борисовна, Владлена Владимировна, уважаемые друзья, коллеги, мне очень приятно сегодня находиться в гостях у вас и у вашего прекрасного города, с которым у меня связаны самые теплые юношеские и студенческие воспоминания. И разрешите вам представить сегодня мой доклад, который посвящен ведению пациентов с артериальной гипертензией и применению не так антигипертензивной, как статинотерапии для улучшения их прогноза. Но для того, чтобы уложиться в регламент, разрешите мне все-таки представить этот доклад на более привычном мне языке, на украинском. Я думаю, что, я надеюсь, что дискомфорта вы не почувствуете. Спасибо. Шановні колеги, артеріальна гіпертензія була і залишається одним із найбільш невирішених проблем сучасної медицини. Це є головний фактор ризику смерті населення в європейських країнах. Це найбільш поширене серцево-судинне захворювання і фактор і захворювання, яке призводить до тяжких наслідків, таких як інфаркт міокарда та інсульт. Якщо повернутися в зовсім недавнє минуле, коли ми задумались над тим, як ефективно лікувати наших пацієнтів з гіпертензією, то можемо згадати, що серед таких принципів, які ми раніше застосовували, вчора застосовували, це було застосування ліків, які дуже швидко і дуже інтенсивно знижують тиск, починали лікувати при появі симптомів при артеріальній гіпертензії, зменшували тиск відповідно до так званого рівня робочого тиску, і комбінацію ліків застосовували за принципом, скажімо так, ступеневої терапії. Сьогодні, згідно рекомендацій, до яких ми прислухаємося, до європейських, до українських рекомендацій, принципи зовсім інші. Сьогодні ми лікуємо пацієнтів і починаємо застосовувати ліки залежно від їхнього загального сумарного кардіоваскулярного ризику. Досягаємо або намагаємося досягти цільових значень артеріального тиску. Лікування сьогодні не є епізодичним, а практично пожиттєвим, тривалим. Ну і виросли виросли критерії вибору антигіпертензивного препарату, до яких до цих критеріїв належить органопротекція, це має бути максимальна тривалість дії, метаболічна нейтральність, можливість знижувати ризик і покращувати прогноз. І, як правило, зі старту терапії більшості пацієнтів застосовується комбінована терапія. Однак, навіть враховуючи ці принципи лікування, які нам достатньо добре допомагають у лікуванні пацієнтів, все ж таки у великої кількості з них залишається все-таки високий кардіоваскулярний ризик. Вони все-таки і переносять інфаркти, і інсульти. І пов'язано це в першу чергу з тим, що у пацієнтів є ще додаткові фактори ризику. Багато епідеміологічних досліджень показують, що якраз у пацієнтів з артеріальною гіпертензією без доведених серцево-судинних захворювань є як мінімум два або більше трьох факторів ризику. Практично таких пацієнтів налічується більше 70%. А підрахунок сумарного ризику за шкалою скори показує, що майже 60% пацієнтів з першою стадією гіпертензії мають високий або дуже високий ризик за рахунок додаткових факторів ризику. Одним із найбільш поширених факторів, які зустрічаються при гіпертензії, є гіперхолестеринемія. Практично 40% пацієнтів мають підвищений ризик загального холестерину і його атерогенних фракцій, а близько 90% мають інші атерогенні зміни ліпідного спектру. То, по суті, атерогенну дислепідемію мають 85-90% хворих з гіпертензією. Поєднання гіпертензії з гіперхолестеринемією, за даними дослідження Фремінгемського, всім відомого, збільшує ризик, загальний ризик кардіоваскулярних подій не в 3, не в 4 рази, як кожен окремо з цих факторів ризику, а майже 9-10 разів. Тому на сьогоднішній день сучасним принципом лікування пацієнтів з гіпертензією є наступний: дислепідемія у хворих з гіпертензією і підвищений сукупний кардіоваскулярний ризик є терапевтичною мішенню для обов'язкового застосування статинів. Тобто статини показані всім хворих з гіпертензією високого ризику.
Дійсно, першим і, мабуть, єдиним на сьогоднішній день дослідженням, який суттєво показав суттєву перевагу статинотерапії у хворих з артеріальною гіпертензією, є дослідження АСКОД. Воно проводилося більш як на 10 тисячах пацієнтів, які мали гіпертензію, ще декілька факторів ризику і невелику гіперхолестеринемію. Наприклад, в них максимально холестерин був 6,5. Тобто це невелика помірна гіперхолестеринемія. Так от, застосування аторвастатину у цих пацієнтів в дозі 10 мг показало дуже суттєві переваги. Вже через 3 з лишнім роки, хоча дослідження було на 5 років заплановано, досягли значного зниження як загального фатального, нефатального інфаркту міокарда, так і на 27% знизилась частота розвитку інсультів у цих пацієнтів. Ці результати не залежали від застосування антигіпертензивних препаратів і не залежали від інших якихось факторів. Переваги застосування статинів вже відмічались через рік прийому аторвастатину. Тому саме це дослідження показало, що прийом невеликих початкових доз статинів, в першу чергу аторвастатину 10 мг, дає можливість в якості первинної профілактики проводити попередження розвитку тяжких ускладнень у хворих з гіпертензією. Яким же чином впливають статини у хворих, які мають підвищений артеріальний тиск? Якщо проаналізувати на сьогоднішній день літературу, яка була у всякому разі доступна мені, то можна було би виділити два основних моменти. По-перше, статини дозволяють покращувати контроль артеріальної гіпертензії, причому не лише у хворих з гіперхолестеринемією, але і незалежно від рівня, тобто і при норму, і при цільових рівнях холестерину крові. З другого боку, виявляється, що статини дають можливість виявити дуже цінні для терапевта і для самого пацієнта органопротективні властивості щодо збереження органів мішени при артеріальній гіпертензії. Буквально декілька слів по властивості статинів утримувати, допомагати антигіпертензивній терапії, покращувати контроль артеріального тиску. Дослідження, яке проводилося в Італії, показало, що у пацієнтів, які мають помірну гіперхолестеринемію, у них застосовується, враховуючи те, що це є пацієнти з артеріальною гіпертензією, блокатори ренін-ангіотензинової системи, тобто інгібітори АПФ або сартани. Додавання до терапії таких пацієнтів статинів дало можливість не лише знизити рівень загального холестерину, але і на 27% знизити рівень артеріального тиску. Це достатньо суттєва була додаткова перевага саме застосування статинів у тих пацієнтів. До речі, найкращі результати поєднання саме статинів з інгібіторами ренін-ангіотензинової системи в плані покращення контролю артеріального тиску. Інше дослідження, яке проводилося у Сполучених Штатах Америки, воно об'єднало дані приблизно тисячі пацієнтів, які не мали ще діагностованих серцево-судинних захворювань, але вони мали підвищений або нормальний артеріальний тиск і помірно підвищений рівень холестерину ліпопротеїдів низької густини. Мета була наступна. 6 місяців давайте ми полікуємо таких пацієнтів статинами, що ми побачимо. І що ми побачимо, якщо через 2 місяці після припинення їх прийому відбудеться з цими пацієнтами. Ви бачите, що на протязі всього часу прийому статинів йшло лінійне зменшення рівня артеріального тиску. Причому досягли середнього зменшення тиску систолічного приблизно і діастолічного більше, ніж на 2 мм ртутного стовпа. Коли припинили прийом статинів, знов-таки ми можемо побачити, що поступово нівелюється оцей гіпотензивний ефект статинів. Тобто це дослідження явно показало, що статини діють на судинну стінку, вони дають можливість покращувати функцію епітелію, дають можливість збільшувати продукцію фізіологічного оксиду азоту, відповідно покращується стан контролю артеріального тиску.
Між іншим, після проведення цього дослідження, американці у своїй рекомендації поведення пацієнтів з резистентною гіпертензією 2008 року включили цей препарат як обов'язковий компонент лікування цієї категорії пацієнтів. Ну, це, звичайно, не весь перелік досліджень, повірте, які проводяться і які показують, що статини зменшують, хоча і не набагато, але покращують контроль артеріального тиску. Класичний метааналіз Стражило, який дуже часто сьогодні цитується в літературі, якраз він показав, що у пацієнтів, які мають нормотензію, які мають гіпертензію, незалежно від початкового рівня тиску, статини дозволяють зменшити систолічний тиск приблизно на 2 мм ртутного стовпа, а діастолічний тиск десь приблизно на 1,5 мм ртутного стовпа. Тобто йде покращення стану. Причому у хворих, які мають початково вищі рівні артеріального тиску, у них цей ефект є значно більш вираженим – 4 і більше міліметрів ртутного стовпа. З одного боку, ви можете скептично подивитись на ці дані, оскільки ми всі клініцисти розуміємо, що 2-4 міліметри – це вже не така великий успіх саме в антигіпертензивній терапії. Але я хотіла би вам зауважити, що статини не покликані знижувати, це не їхній ефект, знижувати рівень артеріального тиску. Вони просто покращують стан судини, яка дозволяє посилити терапію антигіпертензивними препаратами. Це з одного боку. А з другого боку, результати одного з великих метааналізів, 61 мільйон пацієнтів, 61 дослідження, цей метааналіз об'єднав, він показав, що навіть якщо зменшити в популяції тиск систолічний на 2 мм ртутного стовпа, ми маємо дуже значні прогностично сприятливі ефекти. Це зменшення ризику коронарної смерті на 7% і ризику інсульта смертельного на 10%. Тобто незначне зниження тиску на фоні статинотерапії дає значне покращення прогнозу у таких пацієнтів. Друге, на що би я хотіла звернути увагу, це, напевно, це такі більш суттєві ефекти статинотерапії, це те, що вони дають можливість покращувати стан органів мішеней і виявляють органопротективну властивість щодо саме органів, які страждають при артеріальній гіпертензії. Я вам нагадаю, що основними серед них органами-мішенями, які визначають прогноз пацієнта з гіпертензією, є стан судини, міокарда, мозку і нирок. Що ж показують дослідження, присвячені власне статинотерапії при гіпертензії? Дійсно, при артеріальній гіпертензії в першу чергу страждає міокард, розвивається гіпертрофія лівого шлуночка, збільшується жорсткість міокарда, розвивається і погіршується діастолічна серцева недостатність, яка часто буває причиною смерті у таких пацієнтів. Перше, те, що статини можуть покращувати стан міокарда, було доведено в експериментальних дослідженнях. От, зокрема, на даному слайді ви можете побачити, що створюючи модель хворого з гіпертензією, затравляючи тварин ангіотензином 2, відбувається збільшення маси міокарда, гіпертрофія міокарда, збільшується товщина стінки сонної артерії. Коли таких тварин, крім застосування ангіотензину 2, їм додавали до їхнього раціону статини, то такого підйому збільшення маси міокарда і збільшення товщини стінки сонної артерії не відбувалось. Тобто статини нівелюють дію ангіотензина 2 і не дають можливості розвиватися гіпертрофії міокарда у тих пацієнтів, які мають гіперактивовану ренін-ангіотензинову систему. А от на мій погляд, як клініциста, достатньо доказовими є от дані ще одного дослідження 2009 року, опубліковані в журналі «Гіпертензія», які показали, як виглядає міокард у пацієнтів, вірніше, це теж були експериментальні роботи, у тварин, яких затравляли ангіотензином 2. Ви бачите, от дуже велика така сіточка голова, це є фіброз міокарда, розростання сполучної тканини на місці нормально функціонуючого міокарда. Коли лікувати хоча б 4 місяці статинами таких тварин, ви бачите, що от кількість цієї сполучної тканини значно зменшується фіброз.
І дійсно ми добиваємося у пацієнтів, до яких в лікування додаємо статини, ми зменшуємо переваскулярний інтерстиціальний фіброз міокарда, і це є значна ефективність у профілактиці ускладнень і розвитку самої діастолічної серцевої недостатності. Щодо стану судини, сьогодні ми багато чули про те, що при гіпертензії судина дійсно страждає, збільшується її жорсткість, зменшується еластичність, збільшується ризик механічного пошкодження судини. Багато метааналізів, досліджень показують, що в порівнянні з іншими препаратами, які широко використовуються в лікуванні хворих з гіпертензією, саме статини найбільш інтенсивно дають можливість зменшувати товщину інтима медіа, тобто покращувати стан артеріальної судини. Ну, одне із найбільш таких демонстративних досліджень, які демонструють, що статини покращують не лише зменшують товщину інтима медіа, а покращують еластичність, зменшують жорсткість артерії. Є дослідження, яке називали «Shepard Study». Це і клінічне вже дослідження, не експериментальне. В ньому взяли участь пацієнти достатньо поважного віку, 60-65 років, які мали гіперхолестеринемію, крім артеріальної гіпертензії, і мали норму холестеринемію. І вони були розділені на дві групи. Одній групі, та, яка мала гіперхолестеринемію, додавали до лікування статинів, інші ми лікували просто традиційними антигіпертензивними препаратами. Що відбулося через 6 місяців лікування? Ви бачите, що статинотерапія дала можливість зменшувати початкову жорсткість стінки артеріальної і визначалося це за допомогою динаміки швидкості пульсової хвилі. Значне зменшення відбулося показника покращення еластичності цих судин. Відповідно, в іншій групі, де були початково кращі вихідні дані, там не було гіперхолестеринемії, у цих пацієнтів жорсткість судини зростала, мала тенденцію до зростання, на відміну пацієнтів, які приймали статинотерапію. Яким же чином статини покращують, власне, зменшують цю жорсткість міокарда? Виявляється, що аторвастатин, оскільки це з ним проводились дослідження, дає можливість відновлювати необхідно нормально функціонуючу кількість клітин судин, причому всіх шарів судин, не тільки ендотеліального, про які ми чули. І клітин ендотелі, і гладкомязових клітин, і клітин адвентиції. Так от вплив на гладкомязові клітини дає можливість покращувати архітектуру самої м'язової оболонки артерії і, відповідно, її реакцію на збільшення артеріального тиску покращує, звичайно, еластичність. Так от еластичність, якщо покращується, то, відповідно, зменшується і ризик інсульту, і ризик інших серцево-судинних подій. Тобто ми покращуємо прогнози таких пацієнтів. Нирки, як впливають на саме стан ниркової тканини статини? Звичайно, при артеріальній гіпертензії перші прояви ураження нирок – це є поява мікроальбумінурії, це є зменшення еластичності ниркових артерій, розвиток, зменшення швидкості клубочкової фільтрації, розвиток хронічного захворювання нирок. Статини, і це показують метааналізи, дають можливість саме у тих пацієнтів, уже яких появилася мікроальбумінурія, у яких появилася протеїнурія, значно зменшити, майже на 50% зменшити прояви цих патологічних станів. Зменшується мікроальбумінурія і зменшується протеїнурія. Але важливим є ще і інше, більш важливим є те, що статини дозволяють покращувати прогноз у пацієнтів з хронічним захворюванням нирок. І метааналіз, який був опублікований в 2008 році, показав, що у цих пацієнтів статинотерапія дає можливість зменшувати появу нових серцево-судинних подій на 25%, при цьому зменшується і дійсно добова протеїнурія, тобто покращується стан самої функціональної здатності нирок. Найгіршим ускладненням гіпертензії є інсульти. Інсульти і ураження мозку, це транзиторні ішемічні атаки, розвиток гострого порушення мозкового кровообігу інсультів.
Що роблять статини? Статини у пацієнтів високого ризику, і це вже давно відомо, проведені великі дослідження і метааналізи, вони покращують, зменшують ризик першого інсульту на 25%. А якщо ми говоримо про аторвастатин, то ми маємо можливість зменшити такий ризик не на 25, а на 50%. Це теж є дані різних досліджень, які проводилися саме з аторвастатином. Тому на завершення моєї доповіді можна багато розказувати про те, про ефективність статинів при гіпертензії. Є дуже багато доказів цього. Але про що свідчать сьогоднішні наші рекомендації, згідно яких ми повинні працювати? Це є рекомендації європейські 2007-2009 року. Що сьогодні пацієнти високого ризику, пацієнти, які мають гіпертензію і додаткові фактори ризику, особливо гіперліпідемію або інші супутні стани, повинні обов'язково, незалежно від рівня показників ліпідного спектру крові, початково приймати статини. В першу чергу це відноситься до пацієнтів, які мають супутнє діагностоване серцево-судинне захворювання, зокрема ішемічна хвороба серця або цукровий діабет. І у них цільовими рівнями холестерину має бути загальний холестерин менше 4,5 і ліпопротеїн низької густини менше 2-2,5. Але я хотіла б вашу увагу звернути на іншу групу, оскільки про пацієнтів першої групи ми всі дуже добре знають. Там законно повинні прийматися і застосовуватися статини. Зверніть увагу на пацієнтів з гіпертензією, які не мають таких діагностованих серцево-судинних захворювань, як ішемічна хвороба серця або цукровий діабет, але все одно мають високий серцево-судинний ризик. Це є пацієнти, у яких є важка артеріальна гіпертензія, важка ступінь гіпертензії. Це пацієнти із систолічною гіпертензією, де систолічний тиск більше 160. Це пацієнти, які мають метаболічний синдром або більше 3 факторів ризику серцево-судинних захворювань. Або пацієнти, зверніть увагу, які мають хоча б один уражений орган мішень. Це є практично всі пацієнти артеріальної гіпертензії другої стадії. Ми тільки тоді виставляємо цю, коли є уражені органи мішені. І це є пацієнти, яким показана початкова доза статинотерапії. Мета лікування таких пацієнтів – утримання холестерину на рівні загального менше 5 і менше 3, тобто загальнопопуляційний рівень. Але якщо є високий сумарний ризик, то можна досягати і менших величин ліпідного спектру крові. Таким чином, що ми повинні пам'ятати і застосовувати на практиці? В першу чергу те, що хворі з артеріальною гіпертензією, це не просто хворі, у яких є підвищений тиск. Вони мають, крім підвищеного тиску, ще і додаткові фактори ризику, які зумовлюють загальний високий супутній серцево-судинний ризик. Найбільш поширеним є дислепідемія. Фактором. Статини необхідні всім пацієнтам з гіпертензією високого ризику, причому незалежно від початкового рівня ліпідів крові. Аторвастатин – це єдиний статин, який довів свою ефективність саме у пацієнтів з гіпертензією і повинен в першу чергу застосовуватися, починаючи із 10 мг на дозу. Таким чином, європейські рекомендації, які ми сьогодні вже бачили, де основою лікування є інгібітор ренінангіотензинової системи з перевагою сартанів, діуретиків сартан з антагоністом кальцію. Ця схема повинна обов'язково бути доповнена у пацієнтів, які мають високий сукупний ризик прийомом аторвастатину. Ну, як приклад, Клозап, Клозап плюс, Агем і Торвакар. Дякую за увагу.